У Рівному затримання кількох агресивних молодиків завершилось побиттям поліцейського. Його повалили на землю та били по обличчю. За фактом умисного заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків, слідчі Рівненського відділу поліції розпочали досудове розслідування. 20-річного рівнянина затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Ця ситуація сталася біля одного з нічних закладів міста, куди поліцейські приїхали вгамовувати компанію з близько 30 буянів. Ймовірно, після розпиття алкоголю вони спочатку почали з'ясовувати стосунки між собою, а врешті дісталося і правоохоронцю. Це вже не перший випадок, коли українці агресивно поводяться із поліцейськими. 27-річного мешканця Василькова затримали та відвезли до відділку після того, як він знущався над твариною. А коли приїхали поліцейські, зламав ніс патрульному. У Запоріжжі біля відділку поліції затримали хулігана. Спершу він жбурляв каміння у вікна, а потім пошкодив службову машину. А от іще один відеодоказ зневажливого ставлення до поліцейських. Конфлікт між поліцейським та блогером на Київщині викликав неоднозначну реакцію у користувачів соцмереж. Відео з'явилося на сторінці одного з активістів та блогерів. На ньому він з товаришем вимагає від поліцейського пред'явити документи. Правоохоронець проігнорував вимогу, сів в автівку та почав рушати з місця. Очевидці ж почали бити кулаками по його машині. Поліцейський у відповідь став нецензурно лаятися та навіть шарпати одного з чоловіків. Документи пред'яви свої. Документи пред'яви. Дай камеру. Я опять машину ударю. Да-да, зараз побачимо, хто тут що. Нічого, ви хто? На цьому запис обривається. Та судячи з того, як блогер відповів правоохоронцям, які підійшли на підмогу колезі, збавляти оберти у спілкуванні з поліцейськими він не збирався. Хоч відеозапис і не дає розуміння причин, з яких чоловік, імовірно, не надто поважає працівників правоохоронних органів, дії поліцейського знайшли як прихильників, так і критиків. Під відео деякі коментатори засуджували нецензурну лайку і тим більше штовханину, яку влаштував поліцейський. Інші ж навпаки дорікали правоохоронцю у занадто м'якій реакції на провокативні, на думку коментаторів, дії оператора та його товариша. Он в формі. Вести надо себе подобающе. Якщо он прав, то почему свалил, а не запаковал и не вызвал группу? Если его так легко спровоцировать, он не должен работать в органах полиции. Завтра его спровоцируют, он достанет ствол и шмальнет в кого-то. Уволи такое. Ему не место в полиции. Не до блогери хреновый. Попробовал бы так где-нибудь в Евросоюзе или в США поисполнять. Сразу бы отмудохали и в каталажку. І це правда. У Сполучених Штатах Америки неодноразово доводили, що з поліцією розмова коротка. Показовий приклад – інцидент, який стався у штаті Мічиган влітку 2020-го. Водія зупинили правоохоронці після того, як він напав в магазині на чоловіка, бо той попросив його одягти захисну маску. Коли ж зловмисника наздогнали поліцейські, він вийшов з машини та зі зброєю у руках почав кидатися на помічницю шерифа. Жінка наказала нападнику кинути ніж, а коли той ослухався і спробував напасти, відкрила вогонь. Далі нападника доправили до лікарні, де він помер. При цьому помічницю шерифа за вбивство 43-річного чоловіка не притягнули до жодної відповідальності, адже вона діяла в межах закону. Утім, на думку експертів, в Україні подібну ситуацію поки що годі чекати. А все через тотальну недовіру до поліції, яка у свою чергу легко переростає в агресію у бік правоохоронців. Як заявляли самі представники поліції, в суспільстві є досить велика недовіра до працівників поліції. І громадяни намагаються самостійно при кожному контакті з поліцейськими відстоювати свої права, вживати активні дії проти поліції.
На думку експертів, шанси створити здорові відносини між суспільством і поліцією все ж існують. Утім, тільки тоді, коли самі правоохоронці будуть викликати повагу та довіру у населення. Лише тоді вони зможуть розраховувати на відповідне ставлення і до себе. А ситуації, коли люди, розуміючи, що можуть бути скривджені поліцейськими, перші їх і атакують, будуть виключені з повсякдення українців. Розуміючи, що у нас досить багато в країні небезпек, в тому числі досить багато людей мають зброю, там незаконну, законну і так далі. Це накладає певні також моменти на комунікацію, власне, з людьми, на затримання злочинців і так далі. Але сказати, що вони прям незахищені, ми не можемо. Разом з тим, тут дуже важливе питання, наскільки професійно вони діють в тих чи інших ситуаціях. Якщо вони бачать, що людина, власне, якось агресивно починає діяти, наскільки вони вміють ці дії там попереджати, зупиняти і адекватно відповідно до кожної ситуації діяти. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.